Залізничники грають у футбол. Керівний склад Івано-Франківської дирекції залізничних перевезень взяв участь у відборі до традиційного турніру на Кубок Кирпи. Змагалися спортсмени-залізничники у Коломиї. У відборі до турніру на Кубок Кирпи взяли участь три команди – Чернівців, Івано-Франківська та Коломиї. До слова, якраз представники нашого міста стали основними організаторами цього заходу. Чернівецький вузол, Коломийський, Івано-Франківський – то є керівники всіх підприємств залізниці. То є традиційний турнір Кубок Кирпи, а то ми відбір такий робимо вперше, ще не проводили у нас. На пропозицію провести такий відбірковий турнір відразу зголосилися чернівчани. Вони кажуть, такі товариські зустрічі обов'язково матимуть місце і в майбутньому. Проводиться велика оздоровча робота у нас на залізниці, керівництво передає цьому багато значення. Зараз в Чернівцях будується футбольне поле, таке як у вас штучне покриття. Приділяється велика увага футболу, міні-футболу серед керівників, залізничників, які активно займаються спортом. І це для того їх залучили, щоб вони бачили і розуміли, наскільки треба приділяти увагу працівникам своїх підрозділів заняттям спортом. Гра була цікавою і по-справжньому запеклою. Команди змагалися за перше місце, хоча турнір загалом пройшов у дружній атмосфері. Цей турнір вже має деякі певні традиції, тому що Ігорій Миколайович Кирпа, наш колишній міністр, наш колишній генеральний директор «Укрзалізниці», багато зробив для нас, всіх залізничників. І, звичайно, проводити такі пам'ятні турніри в його пам'ять – це дуже, як то кажуть, доречно і дуже з нашої сторони послідовно. Доречно зібрати керівників, бо це рівень такого, ну такий рівень, який збирають тільки керівники і заступники структурних підрозділів. Залізничники грали два тайми по 10 хвилин. У результаті відбіркового турніру перше місце здобула команда Івано-Франківська, друге – Коломиї, третє – Чернівців. Кращі із них сформують команду Івано-Франківської залізниці, яка братиме участь у турнірі на Кубок Кирпи.